Разом зі своєю родиною хмельничанка Галина Пижова протягом 4 років отримувала державну субсидію. Та цього року в нарахуванні субсидій відмовили. В цьому році нам, моїй мамі, відмовили в субсидії в зв'язку з тим, що в неї прописаний мій син і прописаний син мого брата. Мій син проживає у мене з родиною, а племінник виїхав за кордон, і там на даний час він проживає разом з дружиною, яка проходить навчання. Галина Пижова пояснює, у Хмельницькому відділі управління праці та соціального захисту населення аргументом для відмови стало постійне проживання онука за кордоном. Радили їй виписати внуків. І тоді вже їй надасться субсидія. Але в зв'язку з тим, що там багато нюансів, по-перше, я не знаю точно, але, мабуть, говорили, що за кордон не випускають, коли немає приписки місцевої. Значить, бабушка не може внука виписати з будинка. Хмельничанка Галина Пижова пригадує, минулі роки система була іншою. Раніше вона брала довідки у сусідів, що він прописаний, але не проживає. І так їй виплачували субсидію. Зараз ці довідки не дієві. Заступниця начальника відділу грошових виплат та компенсацій Хмельницького управління праці та соцзахисту Надія Волошина розповідає, кількість відмов на отримання субсидій збільшилась. Це пов'язано зі змінами законодавства, затверджені в квітні цього року. Не призначається субсидія тим, в кого в родині, в членів домогосподарства перебувають за кордоном більше 60 днів. Значить, хто не працює, хто не сплачує, не отримає заробітну плату менше мінімальної, не сплачує страхові внески, хто має автомобіль менше 5 років. Заступник директора Департаменту соціального захисту Хмельницької облдержадміністрації Микола Дідик каже, 17 жовтня внесені 7 змін до порядку отримання субсидій. Основна з них, ви знаєте, що було таке обмеження, це субсидія не призначалася, якщо є житлове приміщення в домогосподарства не більше 120 квадратних метрів на квартиру і 200 квадратних метрів на будинок. Раніше була умова, що це була площа загальна, то тепер зробили, що це опалювальна площа. Домогосподарство повинно було сплатити 300 гривень. Хоча фактично, наприклад, сплачували вони за послугу 200 гривень. Вимагали 300 гривень, це було передбачено самим порядком сплачувати. А людина фактично використала послуги на 200 гривень. То тепер внесли зміни, що врахували дійсно такий сімейний бюджет таких домогосподарств, що особа від домогосподарства, яке розраховано призначено субсидію, вона буде платити 200 гривень. Тобто по факту 21 країна, з якою Україна уклала договір на соціальне забезпечення. Ці країни є на веб-сайті Мінсоцполітики, і ми вже тоді бачимо, якщо та чи інша країна, з нею є угода укладена, то така особа повинна подати документ, оце по нових змінах, який би легалізував, тобто легалізований документ, що підтвердив її саме питання легалізованого стажу там. За його словами, 92 тисячі сімей у області отримують автоматичне перерахування адресної соціальної допомоги. Та повідомляє, що кількість відмов може зменшитись за рахунок місцевого бюджету, яким покриватимуть нестачу державного фінансування. З 1 травня подали заяву, це на неопалювальні пів, 81 тисячу, значить, з них призначено 52 і 29 тисяч по тих чи інших питаннях відмовлено було, 29 тисячам. Стосовно комісій, які є при райдержадміністрації, в 8 міськвиконкомах, то за нашими даними тільки 1 тисячу домогосподарствам із 8 тисяч тільки 1 тисячі відмовили. За словами Миколи Дідика, минулорічного опалювального сезону в області субсидії отримували 270 тисяч сімей. Всього в Хмельницькій області кількість сімей перевищує 480 тисяч. Анастасія Олексюк, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.